Ви так і не маєте розуміння, справді, яке ж благословіння даровано нам Ісусом Христом. Яке благословіння прийшло від Бога, це сам Христос. Ви так і не розумієте, тому що не бачите, щоб у ваших деномінаціях люди, прості люди, мали оці даровані через благодать дари Духа Святого. Щоб прості люди клали руки на хворих і ті зціляли. Щоб прості люди наказували іменем Ісуса Христа. І духи нечисті покидали людей. Щоб твердині ламалися. Щоб начальство і власті слухали. І виконували те, що скаже. Чоловік Божий. Людина, яка є сином чи донькою Божою. І це повинна робити церква. В церкві повинні бути всі дари. І про це теж ми говоримо. І будемо ще говорити для того, щоб все більше і більше людей могли почути правду. Правду всю. Правду від Ісуса Христа. Та сатана у вас вкладає через попів, що ви грішні. І ви товчете одне й те саме. Бо не маєте. Щоб досягнути повного розуміння Ісуса Христа, вам потрібно навчання. Вам потрібна віра Божа. Знання, стриманість, терпіння. Це говорить все Євангеліє. Це все звідти слова. Вам потрібна побожність. Вам потрібно братолюбство. Вам потрібна та любов, яку заповів Ісус Христос в тій новій заповіді – любити один одного, як Він нас полюбив. І друге пісня Петра 1:9. А хто не має цього, той сліпий. Бо не бачить того благословіння, яке отримав від Бога. Він забув, що був очищений від гріхів своїх минулих. Кажете, що поганого в тому, що я весь час кажу, що я, Боженько, простий, я грішний. Ти забув, напевно, що ти очищений від гріхів. Бо слово так говорить. Ти забув, а скоріш всього ще не знав. І тому так важко жити навіть з Ісусом Христом.